Новгородівські рятувальники отримали новий автомобіль. Тестувала разом із пожежниками і наша Дарія Бутинська. Бродівські рятувальники випробували новий автомобіль, який призначений для доставки до місця пожежі бойового розрахунку, засобів пожежогасіння, пожежно-технічного озброєння та служить для гасіння пожеж водою і повітряно-механічною піною. Інструктаж водіння цим автомобілем провів Мар'ян Реп'янський. Їдемо, тримаємося собі середини, бо машина велика, люди будуть зупинятися, будуть пропускати. Хочу зауважити, що цей транспорт важить 26 тонн. На зміні є дві бригади. Крім водія, на виклик виїжджає 3-4 рятувальника. Якщо поступає виклик пожежі у Бродах, то виїжджає 2-3 автомобіля. Пожежно-рятувальною службою міста Броди було отримано новенький автомобіль, пожежна автоцистерна на базі МАЗ повнопривідного. Даний автомобіль призначений для доставки особового складу, пожежно-технічного оснащення та вогнегасячих речовин до місця пожежі чи місця виникнення надзвичайної ситуації. Даний автомобіль значно полегшить нам роботу при виїздах, оскільки на даний час перебуває в нашому підрозділі техніка, яка вже відпрацювала фактично свій ресурс і досить часто ламалася. Даний автомобіль є швидкісним, проте габаритним, ділиться начальник ДПРЧ міста Броди. Єдина проблематика в тому буде полягати, що не в кожну вуличку можна буде заїхати. Але на випадок цього ми будемо прокладати просто магістральні лінії до місця пожежі і швидкої ліквідації даних пожеж. Дана пожежна автоцистерна вивозить 8 тонн води, 820 літрів розчину пінноутворюючого. Це є досить великий об'єм. Якщо співставити нашу пожежну техніку, яку ми зараз маємо на даний момент, це є ЗІЛи. Це є 3,5 ЗІЛи в одній машині. Такий сучасний пожежний автомобіль має важливі плюси. Обладнана сучасним вже інструментом для розбирання конструкцій, пожежними рукавами нового зірця, пожежною водопомпою плаваючою, тобто ми ставимо її на відкриту водойму, вона собі плаває, забирає воду. Дану цистерну вона заповняє за 11 хвилин, ця плаваюча мотопомпа. Так само є можливість забору від нового сучасного насоса пожежного. Даний пожежний насос заповняє цистерну наприкінці 6 хвилин. Проте є місця, де не всюди можна під'їхати і забрати воду. Андрій Миськів розповів про можливості та оснащення автомобіля. Це є пожежний насос, від якого ми подаємо воду. Досить хороший, простий в роботі. За допомогою 3 кнопок ми можемо забрати воду, за допомогою 2 відповідно подати воду. Це є місце роботи водія, прибуває на пожежу, особовий склад прокладає рукавні лінії до осередку горіння, водій відповідно подає воду. Прийдемо далі. В даних відсіках у нас розміщено пожежні стволи, пожежні рукава, колонка для забору води з пожежних гідрантів, різні ящики для нашого всього необхідного пожежно-технічного оснащення. На даному автомобілі є компресор, яким ми можемо навіть в крайньому випадку дозаправити апарати на стисненому повітрі, які використовуються для гасіння пожеж в непридатному для дихання середовищі. Так само і для підкачки шин автомобіля. Перетворювач з 12 на 220 вольт, яким підзаряджаються акумуляторні батареї розтискача, який знаходиться на автомобілі. Також розтискач, ми зараз до нього дійдемо, призначений для
того, щоб потрапити відповідно в квартиру чи надати допомогу, якщо людина там зажала в такому ракурсі. А це обладнання називається димовсмоктувач. Він працює від 220 вольт. Якщо у підвалі виникає пожежа і є багато продуктів горіння, він призначений для швидкого їх видалення. В даній кабіні розміщено систему Webasto, яка обігріває особовий склад в зимовий період. Це досить зручно. Пройдемось далі. Є лебідка з тяговим зусиллям 9 тонн, яка може витягувати автомобілі, підтягнути може навіть свою власну вагу даний автомобіль. Досить зручно. Все керується з пульта. З дистанційного управління. Це бензоріз для вскривання дверей. Оновлені також захисні решітки ліхтарів, підсвітків, стробоскопів та катофотів. Тепер вони зроблені зі сталі, яка нержавіє. Ну що ж, ця пожежна машина однозначно полегшить роботу рятувальників. А ми бажаємо їм міцного здоров'я, життєвої енергії, стійкості духу та витримки. Дар'я Бутинська, Сергій Горбань, телеканал «Броди Онлайн».